24 грудня, понеділок, 19 година в Україні. Час новин на телеканалі АТР. В ефірі «Заман підсумки». В студії для вас працює Тарас Кобзар. Дивіться сьогодні у випуску. 44 роки ув'язнення на 4, 17 років колонії суворого режиму Енверу Мамутову та по 9 років Зеврі Апсеїтову, Рустему Абільтарову та Ремзі Меметову. Необґрунтований вирок від російської Феміди. Світ підтримує незаконно засуджених бахчисарайців. У Криму та материковій Україні відбулися молитви та організували флешмоб. Мусульмани – не терористи. 65 країн за, 27 проти. Нова резолюція ООН щодо прав людини в окупованому Криму. Документ закликає Росію повернути політв'язнів та звільнити півострів. Сотні ялинкових базарів та тисячі ялинок на будь-який смак, розмір та гаманець. Справжні чи штучні ялинки обирають українці цього року, та як можна зекономити на купівлі головного святкового символу. – 17 років суворого режиму для Енвера Мамутова і по 9 років для Ремзі Меметова, Рустема Абільтарова та Зеврі Апсеїтова. Підконтрольний Кремлю Північно-Кавказький окружний військовий суд Ростова-на-Дону сьогодні, попри відсутність будь-яких доказів, вирішив – усі 4 причетні до терористичної організації і планували повалення влади в Росії. Подробиці у сюжеті. Оголошення вироку тривало менше години. Суддя зачитав лише його резолютивну частину. Окупанти визнали кримських мусульман Енвера Мамутова, Ремзі Меметова, Рустема Абільтарова та Зеврі Апсеїтова винними у спробі повалення існуючого в Росії режиму та у причетності до забороненої в Росії організації Хізб ут-Тахрір. Таке рішення не обґрунтоване, вважають адвокати. Вони будуть його оскаржувати. Их обвинили и признали виновными по 2 статьям. Это участие в Хизб ут-Тахрир и попытка конституционного переворота в Российской Федерации. Единственное, что сейчас я готов добавить, это то, что мы будем обжаловать, конечно же, этот приговор. У нас есть 10 дней на это. Однозначно защита считает, что обвинение в деятельности террористической организации и приготовление к насильственному захвату власти во всей Российской Федерации является незаконным и необоснованным. Ще з ночі до російського Ростов-на-Дону почали з'їжджатися кримські татари. Біля суду, де оголошували вирок, зібралися десятки людей. І хоча сьогоднішній суд проходив у відкритому режимі, до зали пустили не всіх. Около 40 человек зашли в зал заседания суда, и при этом около примерно такое же количество людей находится рядом со зданием суда, которых не пустили по причине, в кавычках можем так назвать, это отсутствие посадочных мест в зале заседания. Ніхто з чоловіків своєї провини не визнав. Напередодні у своєму останньому слові судилище над ними вони назвали переслідуванням мусульман. Сьогодні ми на собственному опиті бачимо, як під предлогом боротьби з тероризмом, начиная с 2014 года в Крыму идут репрессии в отношении мусульман со стороны силовых структур ФСБ. Подобные аресты и умопомрачительные сроки – это не что иное, как политически мотивированные преследования мусульман, добропорядочных людей, социально положительных, активных и смелых мужчин и целомудренных женщин. И свидетели, открытых свидетелей, не подтверждают, что не являются свидетелем того, что знают о нашем членстве в организации. Распространение литературы, пропаганды, вербовки, возбуждение ненависти среди населения, как пишется в обвинительном заключении. Это обвинение построено на лживых показаниях скрытых свидетелей, на совести которых те страдания, те боли наших детей, родителей, жен, родных и близких. Да воздастся им Аллах за всю мерзость, которую они сделали. Виправдального вироку родичі кримчан не чекали, але почути такі тривалі терміни ув'язнення було надзвичайно важко. Рідні обвинувачених ледь стримували сльози. Сьогодні я вислухала приговор, который несправедливо оклеветали моего сына. Я и мой народ никогда с этим не согласится. Мой народ никогда не был террористом и не будет. Мы никогда с этим не смиримся.
Иншаллах, хоть и мы дали по столько лет, но иншаллах, Аллах нам поможет. И в ближайшее время наши дети, наши сыновья, наши мужья, все вернутся домой и объединятся в дружную свою семью. Это сроки, данные не только нашим мужьям, это сроки, данные всему народу. Так как за стенками заключения останутся дети, жены, матеря и народ, который нашу боль воспринимает как свою. Незаконним назвав вирок кримським татарам і консул України, який був присутній на суді. Він пообіцяв не залишити їх без підтримки. Мы глубоко возмущены теми сроками, которые получили граждане Украины сегодня, которые были озвучены. Украина не оставит без ответа подобные действия. Я уверен, что с помощью всей украинской общественности, с помощью украинского государства ребята не останутся наедине с собой, они будут поддержаны, они будут под опекой нашей. У адвокатів є 10 днів, щоб подати апеляцію. Її розглядатиме Верховний суд Росії у Москві. Втім, самого тексту вироку на руках у захисників ще немає. Як тільки його нададуть, вони готуватимуть апеляцію. Анна Ісайкіна, Заман, АТР. Брехня на брехні. Російські телеканали сьогодні також висвітлювали суд над Енвером Мамутовим, Ремзім Еметовим, Рустемом Абільтаровим та Зеврі Апсеїтовим. Втім, відверто викривляли інформацію. Кримських татар, які мають українські та російські паспорти, вони назвали громадянами Узбекистану і Таджикистану. По выводам следствия, в декабре 2015 года гражданин Узбекистана Энвер Мамутов сформировал в городе отделение террористической организации. К участию он привлек 2 своих сограждан и жителя Таджикистана. 44 роки колонії суворого режиму на 4 за віру та національність. Так на цинічний вирок Рустему Абільтарову, Ремзіму Еметову, Енверу Мамутову і Зеврі Апсеїтову реагують сьогодні в окупованому Криму і на материковій Україні. Ось з такими плакатами мусульмани не терористи, не байдужі до долі кримсько-татарських бранців по всьому світу організували флешмоб. Вони певні, сьогоднішнє рішення Кремля – це помста усьому кримсько-татарському народу за нескореність окупаційному режиму. Ким були до арешту політичні бранці Кремля, розкаже наша Тетяна Сулій. В очікуванні вироку чоловіки провели у СІЗО 955 днів. Їхнє життя до арешту нічим не відрізнялося від життя звичайних людей. Рустему Абільтарову 39 і у нього 4 дітей, 3 синів і донечка. У Бахчисараї не було кращого будівельника, ніж він. У Ремзіма Еметова 2 вже дорослих дітей. Ще в 95-му він з інженера перекваліфікувався на кухаря. У Енвера Мамутова 7 дітей і дружина. І лише він міг подбати про свою велику родину. Зеврі Апсеїтов на життя собі і 4 дітям заробляв, працюючи стоматологом. Терористами цих 4 правовірних мусульман вважають лише російські окупанти. И обратите внимание, какая у нас вырисовывается 4. Предприниматель, повар, строитель и стоматолог собирается свергнуть конституционный строй России. Собирается свергнуть государство Российская Федерация. Либо настолько Россия ничтожна и слаба, что вот эти 4 человека, которые даже не имеют отношения ни к каким силовым структурам, способны это осуществить, либо же это откровенная ложь и клевета. 44 роки неволі на 4 кримських татар – це помста Путіна за те, що кримських татар так і не вдалося приручити, тому кількість політичних бранців Кремля нині лише зростає. Россия мстит сегодня. А сроки, конечно, нормальному человеку вообще понять это не просто 17, 9, 10 лет. Это, конечно, жизни людей, жизни семей, родителей, детей. Но я убежден, что эта жестокость обернется против самой России. То, что произошло сегодня, уже достаточно оценку этому событию дали. Это фашизм, это беспредел, это огромные сроки совершенно невинным людям. И таких становится все больше и больше. Количество политических заключенных, узников, заложников не уменьшается, а только увеличивается. Плюс к этому еще добавляются
военнопленные. За них молилися у багатьох містах і селах окупованого Криму, у Стамбулі і Гебзе. وَالْقُرْآنِ الْحَكِيمِ إِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ. Сьогодні дуа на підтримку політичних в'язнів відбулося у столиці. Аллах, допоможи звільнити нашу батьківщину, допоможи нам повернутися туди, захисти Зеврі, Енвера, Ремзі, Рустема і всіх тих, хто зараз перебуває у в'язниці. Підтримай їх і їхні сім'ї. Мій тато не терорист. Про це у своєму листі написав син несправедливо засудженого до 17 років колонії суворого режиму Енвера Мамутова. Його зачитав муфтій мусульман Криму Айдер Рустемов. За його словами, волею Всевишнього усі політичні в'язні зможуть воз'єднатися зі своїми родинами. Вот уже третий день рождения праздную с грустью, так как со мной рядом нет того, кто поддержал бы меня по-мужски, кто сказал бы мне подобного рода слова, которые я слышал в 3 года. Нет рядом того, кого я могу обнять, с кем могу побороться, подурачиться, нет моего отца. Его насильно удерживают, обвиняя в немыслимых для нашего народа вещах. Свободу політичним в'язням і мусульмани не терористи. Такий марафон цими вихідними запустили у соцмережах. Лише за 2 дні його підтримали 1000 небайдужих у всьому світі. Сьогодні до марафону долучилися у Києві в духовному управлінні мусульман Криму. Всі ці люди вірять, несправедливий вирок їх не зламає. І їхня неволя невдовзі скінчиться так само, як і окупація Криму. Тетяна Солія, Асан Емінов, Іслам Пінка, Заман, АТР. Передбачуване судилище. Окупаційний Верховний суд Криму, як і очікувалось, відхилив апеляцію на запобіжний захід ще одного українського моряка, курсанта морської академії Владислава Костишина. Попередньо рішення мали винести у п'ятницю. Владислав вимагав надати йому перекладача та двічі вимагав відводу складу суддів. Перше прохання задовольнили, друге – ні. А засідання перенесли на 24 грудня. І сьогодні, як і за попередніми апеляційними скаргами за 9 захопленими моряками, суд лише скоротив термін тримання під вартою на 1 день – до 24 січня 2019 року. Тим часом до моряка-буксира Яни Капу, Андрія Шевченка та мічмана Юрія Будзила у Ліфортово сьогодні допустили адвокатів. З ними проводились слідчі дії, під час яких обидва заявили, що є військовополоненими і відмовились від будь-яких інших показів. За словами адвокатів, хлопці тримаються мужньо, на самопочуття не скаржаться. Но он не жаловался на условия относительно медицинской помощи, то есть он мне сказал, что в этой части все нормально, пока ни в чем не нуждается. Была процедура ознакомления с некоторыми экспертизами назначенными, и он заявил, что он военнопленный, военнослужащий, требует применения к нему Женевской конвенции. В остальном он отказался давать показания. А наймолодший з ув'язнених Андрій Айдер написав лист з московських ґрат. Його в мережу виклала журналіст Таїсія Турчин. Андрій зізнається, що найважче для нього – це бачити у віконці сотні машин і вільних людей. Але сподівається на краще майбутнє. Здається, ось вона, воля. Так далеко і так близько. В наш час все забувається швидше, ніж допалиш пачку цигарок. Не хочеться, щоб про це забували, адже 24 людини знаходяться в СІЗО чужої країни. І всі вони військові, які віддані народу України. Поверніть нас додому, не забувайте нас. Крим повернути Україні і відпустити додому усіх політв'язнів. Генеральна асамблея остаточно схвалила резолюцію, котра засуджує окупаційну політику Росії на півострові. Уже традиційно кремлівська делегація голосування спробувала зірвати. Хто підтримав її, а хто лишився на боці України – дивіться далі. Комітет за комітетом цю резолюцію про порушення прав людини в Криму схвалювали попри шалений спротив російської делегації. І ось настав час поставити фінальну крапку, проголосувати документ на засіданні Генеральної асамблеї ООН. Дебати тут не передбачені, всі розмови мали б лишитися в комітетах. Та хіба могла Росія втратити можливість видати загалу чергову порцію брехні? Сьогодні є друга республіка Крим, говорящая на 3 офіційних язиках. Русском, крымско-татарском, украинском.
где крымские татары и другие этнические группы осуществляют свое право на участие в принятии решений, где строятся больницы, школы, детские сады, культурные центры, мечети и соборы. Після цього складається враження, що існує два півострови. Один ілюзорний, про який говорить Кузьмін. Інший – реальний, де кримських татар переслідують, а за ґрати кидають всіх, хто не хоче служити окупаційному режиму. Який Крим нині підтримає світ? Результати голосування такі. За 65, проти 27, утрималися 70. Резолюцію схвалено. Резолюцію, в якій Генасамблея ООН засуджує окупаційну політику Росії на анексованому півострові, підтримали США, Європа, Японія. Проти – сама Росія і її посіпаки, серед яких Вірменія і Білорусь. За останні 2 місяці в Генеральній асамблеї ООН прийнято 2 надважливі резолюції щодо Криму, які надають Росії чіткий сигнал. Міжнародне співтовариство не буде миритися з порушенням прав людини та мілітаризацією окупованого півострова. Росія, як держава-агресор, має виконати вимоги міжнародного права, звільнити Крим та повернути додому незаконно позбавлених волі українських громадян. Від Москви країни-члени ООН вимагають повернути Крим і відпустити політичних бранців. Уперше в резолюції такого рівня їх згадали поіменно. Це, зокрема, Олег Сенцов, Володимир Балух і Емір Усейн Куку. Злочин російської окупаційної влади в Криму стосовно українських громадян, стосовно кримсько-татарських активістів не залишатимуться без відповіді. Фактично, резолюція наголошена на тому, що Росія не виконала жодного положення попередніх резолюцій та рішення Міжнародного суду ООН і продовжує ігнорувати власні зобов'язання. Це 3-я резолюція щодо порушення прав людини в анексованому Криму. 2 попередні Генасамблея ООН схвалила у 2016 та 2017. Документ більш жорсткий, а вже наступного року генеральний секретар організації муситиме звітувати про виконання положень резолюції. Анна Макаренко, Заман, АТР. Видворили геть. Російського співака Віктора Салтикова не пустили в Україну. Напередодні він прилетів до аеропорту Бориспіль, де його й зупинили на паспортному контролі. Як розповів сам співак на своїй сторінці у соцмережі, на литовищі його протримали 10 годин, після чого видворили з України. Наостанок співак розкидав на всебіч скарги і погрози. Віктор Салтиков цьогоріч вже приїздив до України, і проблем на кордоні жодного разу не виникало. Нагадаємо, після анексії Криму в одному з інтерв'ю співак заявив, що півострів – це частина Росії. Обосновали это все. Отсутствие денежных средств. Я не малобюджетный человек, у меня есть средства. Было сказано. Маленькая девочка приняла такое решение. Я буду подавать в суд на украинские власти. Теперь во всех массовых средствах информации я расскажу, какая демократия на Украине. Именно в Киеве. Окупанти продали Кримтелеком майже за мільярд рублів. І не аби кому, а колишньому командуючому ракетними військами і артилерією Росії Володимиру Зарицькому. В окупованому Криму він займається будівельним бізнесом і зараз вкладає гроші у знесення Ялтинського санаторію «Жемчужина». Компанія Зарицького вже придбала в окупантів 3 кримських санаторія – Айпетри, Дюльбер та Місхор – за $24 мільйона. Наразі Кримтелеком надає на півострові послуги мобільного зв'язку, а використовує для цього обладнання Київстару та Укртелекому, які припинили свою діяльність після окупації у 2014-му. В очікуванні ще одного удару жителів Індонезії попросили триматися якнайдалі від узбережжя. Після суботнього руйнівного цунамі по острівній країні може вдарити ще одне. На вихідних з океану посунули хвилі до 20 метрів. 370 людей загинуло, майже 60 зникли безвісти. Поранених понад 1000. Найбільше постраждали узбережжя Зонської протоки, островів Ява та Суматра. Стихія поруйнувала сотні будинків. Люди змушені перебратися до тимчасових таборів. Цунамі спровокували підводні зсуви, які своєю чергою виникли після виверження вулкану Анак-Кракатау. Усе трапилося раптово. Я чув, як люди кричали, намагалися втекти. Вода різко піднялася і накрила готель. Хвилями затягнуло близько 200 людей. Туреччина стягує війська на кордон із Сирією. Після того, як Трамп заявив, що армія США залишає країну, Туреччина вирішила посилити там військову присутність. Очевидці бачили
Як з провінції Хатай до сусіднього прикордонного району Кіліс їхали сотні турецьких танків і військових автомобілів з озброєнням. Частина з них лишилася на кордоні, інша перейшла на територію Сирії. Цю інформацію турецькі військові поки не коментують. У Сирії Туреччина воює проти бойовиків ІДІЛ та курдських формувань. Україна вшановує пам'ять видатного політика і дисидента В'ячеслава Чорновола. Сьогодні ініціатору акту проголошення незалежності та засновнику Народного руху виповнився би 81 рік. До пам'ятника В'ячеслава Чорновола у Києві несуть квіти. 25 березня 1999 року В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув за невстановлених обставин в автомобільній аварії під Києвом. Тоді в його автівку врізалась вантажівка. У січні 2014 року справу по звинуваченню водія КАМАЗу закрили, сплив термін давності. Якби його не вбили 20 років тому, сьогодні був би 81-й день народження. Рухівці збираються двічі під пам'ятником Чорноволу. Один раз на день народження, другий раз на день вбивства 25 березня. У нас була дуже плідна співпраця і ще буде з кримськотатарським народом. Ви знаєте, що Мустафа Джемілєв вступив до руху в 98-му році. Сьогодні ось цей вінок, товариство, можна? Ось цей вінок, це вінок від Рифата Чубарова. Новорічна подія в аеропорту Бориспіль. Впала головна ялинка литовища разом з іграшками і гірляндами. Відомо, що інцидент трапився після святкового концерту Олега Скрипки. Музикант виступав напередодні ввечері. За попередніми даними, ніхто не постраждав. Очевидці події встигли зробити світлини ялинки на підлозі та прокоментували це так. Масштабна авіаційна подія в аеропорту Бориспіль. Впала красива новорічна ялинка. Від окремих гілочок до елітніх велетнів. Новорічні ялинкові базари у розпалі, оскільки обійдеться головний атрибут свята в Києві, скільки просять за ялинки в окупованому Криму та як купити дешевше, дізнавалися наші журналісти. Ялинки, сосни маленькі та великі, пухнасті та з рудуватими голками. У столиці України відкрились ялинкові базари. Ціни порівняно з минулим роком піднялися несуттєво, запевняють продавці. Сантиметрів 30 буде 50 гривень. Ну і там 100 гривень, 50 сантиметрів 100 гривень, і там пішло 150, 200, метрова, метр 20, 300 гривень. Така коштує 2200, та більша, бо то йде по металю, 2500. З усього розмаїття пані Галина вибирає, що подешевше. Ну, для мене дорого, я человек, живущий на пенсию. Но с минулым то же самое. Вот, допустим, вот такое из веточек, оно в той же ціні. Киянка Марина із сином Микитою принципово не купують цілі ялинки. Обирають маленьке деревце із гілок за 100 гривень. Ми купуємо гілочки, прикрашаємо собі те, що можливо, в корзини, наприклад, чи робимо якісь такі декоративні речі вдома, дуже симпатичні. Ірина проти пластикових ялинок. З ними свято начебто штучне. Да, прикрашали в дитинстві. От іменно цей запах мандарини, йолки, ну, не знаю. Все одно йолки завжди будуть рубати, люди на цьому заробляють гроші, від цього нікуди не дінешся. Наскільки така покупка безпечна для здоров'я, можна перевірити по документах у продавців. У них обов'язково має бути довідка від екологічної служби, сертифікат лісництва та накладна на перевезення. Є просто документи, є накладна. І екологічна служба, що це дійсно зроблені там в екологічній чистій зоні, що ніякі там не з Чорнобиля. До того ж, у кожній ялинці має бути бірка з штрих-кодом. По ньому на сайті Державного агентства лісових ресурсів можна перевірити, чи законно зрубали дерево. Сезон ялинкових базарів стартував і в окупованому Криму. У цьому році новорічні дерева у Сімферополі з-за кордону, із російських Пензи і Кірова. Кримські ялинки у цьому році не придбати. За вирубку червонокнижного дерева штраф. Ціни, кажуть продавці, з минулого року не змінилися. 500 рублів за метр. Це 200 гривень. Є дорожче. Такі сосни із шишками в перерахунку вже 500 гривень. Очень дорогие. Что делать? Надо покупать. Так нормально, в прошлом году было 500 рублей. У Держагентстві лісових ресурсів застерігають, рубати ялинки самостійно, зась. За це штраф до 450 гривень. А якщо є бажання зекономити, не піддаватися передноворічному ажіотажу. Адже з 29 грудня можна буде купити ялинку з 50% знижкою. Людмила Горпинич, Ріана Алієва, Дмитро Шишкін, Заман, АТР.
Санта-Клаус вже спакував подарунки і вирушає в подорож світом. Щоб провести дідуся до Лапландії, з'їхалися сотні людей. Санта привітав усіх зі святами, а тоді вмостився у своїй сані з оленями і вирушив дарувати свято. Контролювати маршрут різдвяного дідуся, як і в попередні роки, буде командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Сподіваюсь, у вас був чудовий рік. Звісно, на землі траплялося багато того, що не мало статися. Та сподіваюсь, Різдво допоможе людям усього світу на якийсь час заспокоїтись і побути разом з родиною і друзями. Дивіться телеканал АТР в двох форматах – SD та HD. Формат HD залишається на тому ж супутнику Астра, а от формат SD з 10 січня переходить на супутник Амос. Якщо ви маєте HD-тюнер, ви залишаєтесь на супутнику Астра, але обираєте в меню пункт АТР HD. Якщо